Привіт, я Анатолій, адміністратор української Вікіпедії. У цьому відео я розповім про те, як відредагувати та покращити статтю у Вікіпедії і коли це варто робити. Особливістю Вікіпедії є те, що це колективний волонтерський проект. Він наповнюється великою і різноманітною спільнотою. До цієї спільноти, до наповнення та покращення енциклопедії може долучитися будь-хто. Ви також можете відредагувати майже будь-яку статтю у Вікіпедії. Давайте подивимося, як це виглядає. Для початку зареєструйтеся у Вікіпедії та увійдіть у свій обліковий запис. Ми розповідали про це в окремому відео, посилання в описі до цього. Тепер відкрийте статтю, яку ви хотіли би створити чи поліпшити. Можливо, ви вже знаєте конкретну статтю, яку хочете відредагувати. Наприклад, берете участь у якійсь тематичній акції або просто зацікавилися якоюсь темою. Якщо так, то просто знайдіть цю статтю у пошуковій системі Google чи у внутрішньому пошуку Вікіпедії. Тепер давайте подивимося, як відредагувати статтю. Зверху кожної статті ви бачите кнопки «Редагувати» та «Редагувати код». Саме вони відкриють вам доступ до інтерфейсу зміни статті. Радимо користуватися саме кнопкою «Редагувати». Вона відкриє той режим редагування, який простіший, якщо у вас небагато досвіду у роботі з Вікіпедією. Технічно він називається візуальним редактором, тоді як кнопка «Редагувати код» відкриває редактор коду. Також можна відредагувати не всю статтю, а конкретний розділ. Зверніть увагу на кнопку «Red» дрібним шрифтом біля назви розділу. Натисніть кнопку «Редагувати» зверху статті. Ви перейшли в інтерфейс зміни статті. Він доволі інтуїтивний, схожий на Word чи інші текстові редактори. Зараз ми лише виправимо невелику помилку для прикладу. Ставлю курсор на те місце, де потрібно відредагувати текст, і редагую його. Зверху ви бачите панель інструментів, яка відкриває доступ до різних способів форматування тексту. До частини з них ми ще повернемося пізніше у цьому відео. Але ви також можете поекспериментувати самі, наприклад, у своїй чернеці, посилання на яку є у панелі зверху. Але саме зараз ми обмежимося лише виправленням описки. Я вже її виправив. Залишилося лише зберегти зміни. Якщо ви завершили редагування, натисніть кнопку «Опублікувати зміни зверху». Можете зробити короткий опис ваших змін. Якщо берете участь у якомусь конкурсі, це може бути обов'язковою вимогою. Але для просто редагування Вікіпедії не є обов'язково. Тепер натисніть «Зберегти зміни». Вітаємо! Ваші зміни доступні для усіх читачів Вікіпедії. Їм не потрібно проходити додаткову модерацію, щоб вони з'явилися у статті. Але інші, більш досвідчені волонтери перевірять ваші зміни постфактум і можуть додатково щось змінити у статті. Зверніть увагу, що є невелика кількість статей, які нові користувачі та користувачки не мають технічних прав редагувати. Зазвичай це найпопулярніші статті, наприклад, про Україну чи Тараса Шевченка. Але їх справді дуже небагато. Понад 99% статей Вікіпедії доступні до редагування усім. Тепер давайте проговоримо про те, у яких випадках варто поліпшувати статтю у Вікіпедії. Про поліпшення можна говорити, бо у Вікіпедії є правила та критерії, які фіксують, що добре для Вікіпедії, а чому там не місце. Наприклад, у Вікіпедії не місце для самореклами чи персональної думки. І загалом будь-яким матеріалам, які ви б не очікували побачити в енциклопедії. Наприклад, можемо подивитися на сторінку із критеріями для швидкого вилучення. Як бачите, є певні випадки, коли новостворена стаття може бути вилучена із Вікіпедії одразу. Наприклад, якщо вона дуже коротка, не відповідає мові того розділу, де створена, або ж є явним спамом чи розповідає про очевидно незначущий предмет. Як має виглядати гарна стаття? Хороша стаття повинна бути написана у нейтральному, зваженому енциклопедичному стилі. Вона має посилатися на достатню кількість незалежних авторитетних джерел, які підтверджують вказану там інформацію. Обов'язково треба дотримуватися авторських прав. Ви можете написати статтю самостійно з нуля або ж перекласти з іншого мовного розділу Вікіпедії. Але категорично заборонено дослівно брати зовнішні тексти. Також є низка інших, менш принципових вимог. Наприклад, хороша структурованість. Можемо подивитися на два приклади. По-перше, у Вікіпедії є сторінка із настановами до стилю. Ось так вона виглядає. Посилання ви знайдете в описі до відео.
Тут ви можете побачити, які очікування до структури хорошої статті. Також у Вікіпедії є окрема група статей, яка називається «добрими». Це кілька сотень статей, які спільнота визначила найкращими в усьому мовному розділі. Звичайно, не є реалістичним та й потрібним, щоб кожна стаття відповідала таким критеріям. Але ви можете скористатися цими статтями як прикладом та натхненням для інших. На цій сторінці вони структуровані за темами. Над впровадженням і підтриманням цих правил працює спільнота сотень, а то й тисяч волонтерів. Вони пишуть і покращують статті, перевіряють і вичитують їх, реалізовують технічні покращення. Але, звичайно, залишається ще багато роботи. Вікіпедія покращується не лише щодня, а й буквально щохвилини. І ви можете стати частиною цього процесу. Тепер давайте повернемося до прикладу покращення статті і подивимося на один із найважливіших типів покращення статті, а саме додавання джерел. Усі факти у статтях Вікіпедії мають бути підкріплені посиланнями на незалежні авторитетні джерела. Це основоположний принцип Вікіпедії як енциклопедії. Тут не місце оригінальним дослідженням, усю інформацію має бути можливість перевірити у зовнішніх джерелах. Спочатку знайдіть статтю, куди хочете додати джерело. Якщо ви берете участь у якійсь тематичній кампанії, можливо, вам уже підготували пропозиції статей до покращення. Якщо ні, це може бути будь-яка стаття, яку ви читаєте, якщо ви помітили позначку про відсутність джерел, або просто розумієте, що джерел недостатньо і можна додати ще. Або ж навпаки, шукали статті від джерела. Наприклад, ви читаєте якусь корисну книжку і хочете додати інформацію з неї до Вікіпедії. Для прикладу, я відкрию ось цю статтю. Бачу, що тут є твердження без джерела, і хочу додати його. Я шукаю джерело. Це окрема тема для розмови. Але припустимо, що я вже знайшов його через Google пошук, або ж воно у мене вже було у паперовій формі. Тепер я тисну «Редагувати», як ми бачили раніше. Поставте курсор на те місце, куди потрібно додати джерело. Зверху панелі ви бачите кнопку «Джерело» з іконкою лапок. Натисніть на неї. Тут ви бачите три функції – автоматично, вручну і повторно. Якщо ваше джерело є веб-адресою, науковою статтею чи англомовною книжкою, ви можете вставити посилання, ідентифікатор DOI наукової статті або ж ICBN книжки і система автоматично оформить джерело. Вставте, далі натисніть «Генерувати», а потім не забудьте ще натиснути синю кнопку «Вставити», щоб джерело збереглося. На жаль, з українськими книжками та деякими іншими видами джерел автоматичне генерування не працює гарно, тому може бути потреба заповнити поле джерела вручну. Тиснемо джерело, переключаємося на вкладку «Вручну», вибираємо тип джерела, наприклад, книга, покроково заповнюємо поля, назву автора тощо, потім тиснемо синю кнопку «Вставити зверху». Третя вкладка – це повторне використання джерела. Якщо ви вже вставили якесь джерело у цю конкретну статтю, але далі по тексту є інші твердження, які можна підтвердити цим же самим джерелом, вам не потрібно його вставляти ще раз з нуля. Достатньо обрати його зі списку. Тиснемо джерело, перемикаємося на вкладку «Повторно», вибираємо у поточних примітках потрібне джерело, клікаємо на нього, джерело вставлене. Після того, як вставили потрібне вам джерело чи джерела до статті, не забудьте зберегти статтю за тим же алгоритмом, що ми проговорювали раніше. Тиснемо «Опублікувати зміни», вводимо опис, тиснемо «Зберегти зміни». Чудово! Ваше джерело додане. Ви успішно покращили Вікіпедію та принесли користь тисячам читачів.